я тут, бляха, ти прийду. Ой, там ще машина зверху, так мені. Ти знав, що я не здушу зверху, так? Повертай, повертай, друга, друг. Пригинайтеся, все, пошли. Ложись! Повертай, ліві! О, блядь, жопу намочили. Повторим? Так. Давайте бутылку веревку. Блін, а гавкрошки даже не було. Надо повторити по-любому. Так, куди пристаємо? Ти знімаєш ще? Да. Якби ще такий, щоб звати. Правда? Кого забув? Може построїм, ні? Такий дим, тут дам. Давай туди, там де моцики, туди, давай. Давай туди, так, да, підійдемо, припаркуємо. Та, ні, надо по-перше. Ліві, гребні.